Друзі, всім привіт. Я розумію, час воєнний. Я розумію, нам усім не до футболу. Але, як це парадоксально не лунає, футбол живе. Український футбол живе в тому числі. От-от збірна України проведе, напевне, найважливіші в своїй історії футбольні поєдинки. А це означає, що ми всі знову об'єднаємось довкола нашої синьо-жовтої команди. Всі. І ті, хто за столами, і ті, хто за кухонними плитами, і ті, хто зараз в окопах боронять нашу державу, всі об'єднаються довкола збірної України. Я в цьому впевнений, я це знаю. І багато хто із вас також спілкується із нашими військовими, теж може підтвердити мої слова. Тому сьогодні я вам пропоную, друзі, старт нового такого от легкого проєкту на YouTube-каналі What's Call Life. Називається цей проєкт On Air. Буду виходити в ефір і спілкуватися із вами на футбольні теми, які чіпляють мене. Якщо вони чіпляють мене, я переконаний, що вони чіпляють вас, тому що ми з вами всі в однаковому становищі. Нас немає там президентів, віце-президентів і, образно виражаючись, рабів. Ми всі з вами в однаковому становищі. Знаєте чому? Тому що ми з вами вболівальники українського футболу. Ми люди, заради яких, в принципі, цей футбол і живе. Ми люди, які ходять на стадіони, ми люди, які підтримують наші збірні, ми люди, які милуємось іграми наших футболістів, які хвалять наших футболістів, ми люди, які критикують наших футболістів, і не тільки футболістів. Тому є така от ідея. Давайте спробуємо, що із цього вийде. З певною періодичністю будемо спілкуватись на важливі футбольні теми. І, звичайно, зараз важлива тема, тема номер один – це, звичайно, національна збірна України. Ви знаєте, що збірна України із 3 травня зібралася у Словенії, неподалік від Любляни. Великий респект президенту УЄФА Олександру Чіферіно прийняли. Спілкуюсь із нашими тими, хто там, говорять, умови просто ідеальні. Готель – топ, харчування – топ, умови для тренувань, топ, три поля прекрасної якості, умови для відновлення розкішні, радушний прийом, всі раді приймати, раді бачити нашу національну збірну, наших футболістів, і це дуже приємно. Ви знаєте, що збірна України там поки що не в повному складі, тому що футболісти, які виступають за кордоном, зараз переживають якраз от найгарячіший період у своїх футбольних клубах. Віталік Миколенко дуже порадував першим забитим м'ячем в англійській прем'єр-лізі. Олександр Зінченко класно виглядає, віддає там гольові передачі, все здорово. Вони приєднаються до вони, так само, як і Андрій Ярмоленко, і Руслан Малиновський теж, він привчив нас до асистів, так? Вони приєднаються, Рома Яремчук приєднається трошки пізніше до нашої збірної, і ще ряд футболістів, які виступають в іноземних клубах. Але про одну таку от ложечку дьогтю, певною мірою, хочеться поговорити сьогодні. Є річ, яку я не розумію. Річ, яка називається планування тренувального збору національної збірної України. Ви знаєте, що ще перед початком цього збору виник невеличкий скандал, невеличкий Жерар Піке, так, між президентом Київського «Динамо» Ігорем Суркісом, президентом УАФ Андрієм Павелком. «Динамо» не хотіло відпускати в обраний Олександром Петраковим час своїх футболістів. Зрештою, слава Богу, повоювали трошки на, скажімо так, сторінках медіа. Ці достойні футбольні мужі зідзвонились потім по телефону і домовились. По телефону, виявляється, про все можна домовитись. В цьому контексті ось один важливий момент. У динамівської сторони був такий от важливий аргумент, що під керівництвом Мірчі Луческо динамівські футболісти краще підготуються до матчів національної збірної, ніж під керівництвом Петракова. Я, чесно кажучи, цього не розумію і не хочу розуміти, чому. Тому що нам всім потрібно зрозуміти одне – збірна України, головний тренер збірної України Олександр Петраков. Він несе відповідальність за результат матчів національної збірної України. Відповідно, він повинен готувати цю команду. Не там хтось десь у Бабіч, а він повинен готувати цю команду до матчів національної збірної України. Якщо хтось вважає, що Луческо краще підготує футболістів збірної України до матчів національної збірної України, нехай призначає Луческо головним тренером, і тоді Луческо несе відповідальність за результат. Але поки головний тренер Петраков, він обирає систему підготовки збірної до матчів, і він несе за неї відповідальність. Що ми бачимо зараз?
Окей, всі зідзвонились, потисли один одному руки, зібрались футболісти. Там під Любляною на тренувальний збір. І ну, тренуються. Але ж ігрова практика. Всі експерти, фахівці, тренери, не тренери, футболісти говорять, що ігрова практика відіграє дуже велику роль. І, звичайно, ми всі чекаємо на матчі збірної України. Ми чекаємо на контрольні поєдинки нашої команди. Ми чекаємо, щоб футболісти отримали ігрову практику, налагодили якісь зв'язки, які прагне бачити на футбольному полі Петраков, щоб головний тренер, наш тренерський штаб награв якісь моменти. Ну, в принципі, для того тренерський штаб і потрібен, щоб команда була зіграна, щоб були якісь награні, як говорять, автоматизми чи автомеханізми, хтось по-різному ці речі називає. Але що ми бачимо? Збірна України місяць на підготовку маючи до матчу проти Шотландії. Матч 2022 року. Ще раз. Це матч 2022 року. Перший із. Проводить аж два контрольні матчі. Два контрольні матчі за місяць. 11 травня проти Борусі Мюнхенгладбах. І домовленість є на 18 травня проти хорватської Рієки. Два матчі за місяць. Ви знаєте, сучасну систему підготовки через матчі дуже багато тренерів, той же Луческо, через матчі готує футболістів. Вже тести Купера не бігають. Все, олені залишились в минулому, олені бігуни. Два контрольні матчі. Я знаю, що Петраков скаженіє через цю історію. Він хоче більшої кількості контрольних ігор. Президент УАФ Андрій Павелко заявив, що крім Гладбаха буде зіграно ще 3-4 поєдинки. Але їх немає. Домовленостей немає. Контрактів підписаних немає. Контрольний матч на цьому рівні – це, друзі, не те, що зібрались там два друга, потисли один одному руки. Так, все, завтра граємо. Все, завтра граємо. Після гри душ, баня, пиво і розходимося. Ні, це серйозні речі. Ми говоримо про серйозні речі. Речі, які домовленості міжнародного рівня. Це речі, які підписані на папері, де є контракти, де є моменти, які унеможливлюють якусь із сторін в останній момент відмовитись від матчу. І щоб домовитись про контрольні матчі, це величезний шматок роботи. Величезний шматок роботи, який хтось не виконав. Чомусь не виконав. І в мене просто запитання, як можна було це не зробити? Як можна дотягувати до останнього? Як можна підходити до найважливіших матчів, не маючи чіткого графіку підготовки? Хто за це понесе відповідальність? Це не відповідальність Петракова, не відповідальність головного тренера і тренерського штабу. І я думаю, що це зараз дуже-дуже важливе питання, яке своїм підлеглим повинен задавати президент УАФ Андрій Павелко. 14 квітня стало офіційно відомо, що збірна України 1 червня зіграє матч проти Шотландії, матч кваліфікації, матч плей-офф кваліфікації до чемпіонату світу. Далі, 8 червня, у нас уже йде матч Ліги Націй проти збірної Ірландії. Між цими датами, 1 і 8, матч проти збірної Вельса. Тобто від 14 квітня була можливість підготуватись. Неможливість, ні, неправильно. Необхідність підготуватись. Поки що цього немає. Сподіваюсь, поки що. Я хочу вірити, що поки що. Для мене взагалі дуже дивний момент, коли збирається Динамо Київ, виїжджає за кордон, грає благодійні матчі. Коли збирається Шахтар, виїжджає за кордон, грає благодійні матчі. А єдина команда, і команда національної ваги, синьо-жовта команда, команда, ну, так склалося зараз наймоднішого у світі поєднання кольорів. Команда, яка повинна об'єднати весь український футбол. Команда, яка повинна об'єднати серця всього європейського, тобто світового футболу. Вона не грає. Динамо Київ проводить 6 матчів контрольних. Шахтар проводить 5 контрольних. Не те, що контрольні матчі, неправильно. Благодійні матчі. Київ 6, Шахтар 5. Вони збирають порядка 40 мільйонів гривень. І передають на благодійність. А команда країни, команда, яка, ще раз повторюю, повинна була поєднати благодійні матчі із підготовкою до офіційних матчів, тому що крім неї більше ніхто офіційні матчі не грає, вона виявилась не готова до викликів часу. Більше того, на даний момент все складається так, що підготовка теж
підготовка до матчу проти Шотландії, уже зараз, коли все відомо, все зрозуміло, не фонтан. Я дуже-дуже хочу вірити в те, що щось зміниться. Як то кажуть, нас дуже часто люблять, всі ми, та ще студентських років, коли ми готувалися до іспитів. В останню ніч перед іспитами. Нас всі все люблять робити в останній день. Я сподіваюся, що домовляться. Так, я сподіваюся, що домовляться. Але ось цей момент, момент того, що хтось не допрацьовує, цей момент, він вносить нервозність у систему підготовки національної збірної України. Петраков незадоволений, м'яко скажемо, незадоволений. І, я думаю, всі ми його розуміємо. Це погано, це дуже погано. Ще раз повторюю, ми говоримо про матч, довкола якого об'єднується вся країна. Країна багатостраждальна, країна, яка перебуває у стані війни. Давайте подивимось на склад збірної України, який зараз зібрав і тренує Олександр Петраков. І я пропоную зараз трішки пограти в футбольний менеджер і подивитись, наскільки ця збірна може бути боєздатною, наскільки цій збірні потрібні легіонери. Багато ж розмов було про те, що ця підготовка неповноцінна, тому що немає легіонерів. Були розмови про те, що ця підготовка занадто тривала, тому що перед готуючись до чемпіонату Європи минулого, багато хто вважає, що Андрій Шевченко перетримав футболістів збірної, у ці от бульбашці, так, ковідні бульбашці, коли немає жодного зв'язку із довколишнім середовищем. І я знаю, що в тому числі і Шевченко визнавав це як свою помилку. Оці от скільки вони там майже 50 днів вони, по-моєму, там були разом, дивились один на одного. І якщо спочатку це мир, дружба, жвачка, то 50-й день там молоді, здорові пацани, ну, вони вже починають дратувати додому. Багато хто вважав, що Петраков теж тут переборщує і надто рано починає збір. Але, в принципі, місяць на те, щоб футболістів підготувати, втягнути, напевно, це все-таки нормально. Так? Так от, хтось із скептиків, із критиків збірної вважав, що це неповноцінна підготовка, тому що немає в нас легіонерів, немає футболістів, які мають стабільну ігрову практику у своїх клубах, ну чи не стабільну, але мають нормальний стабільний тренувальний процес, над ними не літають ракети орків. Але, ви знаєте, якщо подивитись на той підбір виконавців, який у нас зараз є, я думаю, що достатньо боєздатно. Так, не ідеально, не еталонно, тому що дійсно у нас є класні, сильні, круті легіонери, але достатньо боєздатну збірну можна придумати із цієї команди, яка зараз є. Головний нюанс перед матчем проти збірної Шотландії, вже так туди вперед задивляємось, поки без контрольних ігор, давайте легкий прогноз. З якою схемою зіграє Олександр Петраков проти шотландців? Ви знаєте, шотландці грають за схемою із трьома захисниками. У них 3-4-3. Відправна, давайте скажемо так, схема гри. Олександр Петраков теж любить цю схему. І збірна України під керівництвом Петракова в усіх офіційних матчах за винятком одного грала за цією схемою. За винятком одного матчу, це був виїзний матч проти збірної Боснії і Герцеговини, де команда зіграла за більш звичною системою, давайте назвемо її так, 4-3-3 або 4-1-4-1. Тут це питання смаку, кому як зручніше. Суть в чому? Суть в тому, що з чотирма захисниками зіграла збірна України з яскраво вираженими вінгерами і з одним футболістом в вістрі атаки, плюс три гравці в середній лінії. Яку схему гри на збірну Шотландії обере Петраков? Чому власне, ця історія із збірною Боснії, чому така кардинальна зміна схеми перед надвідповідальним матчем відбору, так, матчем, який нам повинен був забезпечити або навпаки не забезпечити друге місце у групі? Ходила така інформація в кулуарах, що футболістам нашим зручніше грати із системою в чотири захисники. Вони її краще знають, вони більше до неї звикли. Переважна більшість із футболістів збірної України грає за такою схемою у своїх клубах. Так, звичайно, не без нюансів, не без деталей, але, знову ж таки, ми говоримо про відправну схему, відправну систему гри. І от тому Петраков прислухався до своїх футболістів, проявив гнучкість, схема була змінена, ми обирали Боснію і Герцеговину із рахунком 2-0. Зараз інша історія, зараз збірна Шотландії
гравці якої на ходу, як мінімум, тому що там немає війни. І збірна Шотландії насправді дуже хороша команда. Ми знайдемо можливість, ми про неї обов'язково поговоримо. Я думаю, що все-таки буде пробувати відзеркалити схему гри шотландської збірної Олександр Петраков. Такий прогноз легкий, просто прогноз. Подивимось, час покаже далі. Тому що ви розумієте, що часу ще вдосталь, можуть бути нюанси. Контрольні матчі можуть щось дати, щось показати тренеру, як з точки зору плюсу, так і з точки зору мінусу. Звичайно, будь-який матч для наших футболістів важливий в тому числі і з точки зору можливості проявити себе. Проявити себе на міжнародному рівні, навіть контрольний матч проти Ладбаської Борусі для кожних гравців, які вийдуть на футбольне поле, буде шансом показати себе перед очима європейських медіа, перед очима європейських скаутів, перед очима європейських тренерів. Ставлю собі запитання, який із футболістів національної збірної України у цей от період може виграти з точки зору розвитку своєї кар'єри від успішної участі у матчах національної збірної України, від успішного виступу за національну збірну України у матчах контрольних і матчах офіційних. Тут, звичайно, можна цілий хіт-парад складати, якщо тут більш того ходити звід топ-трійки Шапаренко, Матвієнко, але номер один я ставлю Михайла Мудрика. Чому? Хороснішенька, вже звірюка! Дуже швиденько, дуже коротко, Мудрик зараз стає ласим шматком для європейських клубів. Ви певна річ читали про інтерес Брентфорда, ви певна річ читали про інтерес леверкузенського Байера, і все це підтверджено. Все це підтверджено. Більше того, Брентфорд дає 20 мільйонів євро за Мудрика, Байер дає 20 мільйонів євро за Мудрика. Далі вибір за Михайлом Мудриком. Знаю, що там були якісь нюанси в Англії з фінансової точки зору. І знаю, що є дуже важливий нюанс, пов'язаний із леверкузенським Байером. Нюанс, який стався от буквально цього вікенду. Байер-Леверкузен, обігравши Хофенхайм в чемпіонаті Німеччини, гарантував собі участь у Лізі чемпіонів на наступний сезон. Це дуже важливий аспект з точки зору розвитку кар'єри. Мудрик показав себе минулої осені футболістом, який здатен грати на високому рівні у Лізі чемпіонів. Мудрик серед трьох названих мною футболістів збірної України, Матвієнко, Шапаренко, Мудрик може увірватися в основний склад збірної України, хоча б тому, що він єдиний такий от форматний інвертований лівий вінгер. Що таке інвертований вінгер? Це якщо ти граєш на лівому фланзі, в тебе робоча права нога, зміщення під праву ногу в центрі з м'ячем. Якщо ти справа, то під ліву відповідно. Так от Мудрик у нас єдиний у тренерському виборі Петракова футболіст, який є правшою і грає на лівому фланзі атаки. Мудрик у нас перший, по-моєму, там дуже сильний, якісний, конкурентоздатний після Євгена Коноплянки в його найкращі роки. І Мудрик дійсно подобається. Навіть в контрольних матчах Шахтаря він виділявся, він запам'ятався. Швидкість, дриблінг, вміння загострити атаку, вміння створити момент партнеру, вміння знайти можливість для завершення атаки самотужки. Все це при ньому є. Якщо говорити про інтерес Байер, ну ви знаєте, я Бундеслігу більше люблю. Я розумію, що Брентфорд – це англійська прем'єр-ліга. Це Лондон. London is the capital of Great Britain. І, в принципі, дуже круте місто для життя, як говорять всі, хто побував, пожив або живе в Лондоні. Леверкузен – це зовсім інша історія. І там в Леверкузені жити буде важко. Буде жити, якщо обере Леверкузен, в Кельні, напевне. І ще один важливий момент – конкуренти. Так, у Байера конкурентами Мудрика будуть Пауліньо і Діабі. Пауліньо – в нього дуже багато було інвестовано, але він поки що ці інвестиції не виправдав своєю кар'єрою. Йому кар'єру поламала Леверкузені серйозна травма, але Пауліньо – це футболіст, який ходив в числі вундеркіндів, і в нього Байер вірить, вони зараз ведуть перемовини, вони хочуть лишити Пауліньо у складі. А от Діабі вони планують продати і виручити за Діабі серйозні гроші, там порядка 50-60 мільйонів. Такі цифри крутяться в німецьких медіа. І насправді вони дуже і дуже високо цінять Мудрика з точки зору його ігрових якостей. Більш того, я вважаю, що для першої зупинки
після українського періоду кар'єри для такого футболіста, як Михайло Мудрик, Бундесліга буде кращою адресою. Байер Леверкузен буде кращою адресою. Участь в Лізі Чемпіонів – це велика кількість матчів, в принципі, за сезон, тому що є Кубок Німеччини, Чемпіонат Німеччини, Ліга Чемпіонів. Він там буде мати більше шансів і більше шансів проявити себе, плюс Ліга все-таки легша за англійську прем'єр-лігу, там легші суперники. І звідти от легше стартувати за далі за адресою англійського топ-клубу. Який вибір зробить Михайло Мудрик? Цікаво. Який вибір зробить Шахтар? Теж цікаво, тому що те, що я знаю, 20 мільйонів звідти, 20 мільйонів звідти, а обирати Шахтареві і футболістові. Вибір цікавий. І ще один дуже важливий момент. Наш футбол зараз потрапив в таку ситуацію, наш чемпіонат зараз потрапив в таку ситуацію, що з точки зору бізнесу пропозиція в 20 мільйонів за українського футболіста, ну це дійсно пропозиція дуже і дуже висока. Це дійсно пропозиція, яка заслуговує на дуже і дуже серйозну увагу. І мені неймовірно цікаво, як Шахтар вчинить у цій ситуації. Чи буде ця цифра в 20 мільйонів євро сумою, яка полоскоче нерви. Колись говорив президент Шахтаря Рінат Ахметов, чи буде це сумою, після пропозиції якої в нього здадуть нерви. Ось в чому делікатність питання. Тому що, на мій погляд, з точки зору бізнесу, цифра просто неймовірна в нинішній ситуації за українського футболіста, але з іншого боку, на жаль чи на щастя, ну, я і близько не олігарх, і близько не належу до числа людей, які тримали в руках 20 мільйонів євро. Тому вибір за Шахтарем, але Мудрик, молодчина, і мені здається, він зараз уже заслуговує на такий от виклик європейським футболом. Друзі, у рамках нового проєкту, усього нового проєкту, мені дуже цікаво комунікувати з вами. І от давайте на Мудрику зупинимось, такий приклад. В коментарях під цим відео напишіть, будь ласка, своє бачення ситуації із Михайлом Мудриком. Що ви порадили Мудрику в його подальшому розвитку кар'єри? Брентфорд, Байер Леверкузен, залишитися в Шахтарі, тому що в Шахтарі він може ще більше, ще краще розкритися і отримати пропозицію від європейського топ-клубу. Напишіть, будь ласка, свою думку цікаво, розгорнуто, аргументовано. Не так, що Мудрик красавець або Мудрик там крот. Цікаво, розгорнуто, аргументовано. Я прочитаю всі коментарі і я вам такий варіант запропоную. Людина, чий коментар мені сподобається найбільше, отримає від мене подарунок. Подарую вам якусь класну футболку, якогось класного футболіста. Я подумаю ще, кого саме, але я думаю, що ви не будете ображені. Хороший сюрприз, приємний сюрприз я вам організую. В будь-якому випадку ви нічого не втрачаєте. Ну, звичайно, не забувайте там лайки ставити під цим відео, тому що, ну, дійсно мені цікаво, от, потрібно таке робити чи не потрібно таке робити. Просто от, мені цікава ваша думка. Ідемо далі. Людина, завдяки якій не в останню чергу ми зараз говоримо про Мудрика. Роберто Де Дзербі. Головний тренер Шахтаря. На даний момент ще так. Роберто Де Дзербі має пропозиції від європейських клубів. Має Роберто Де Дзербі пропозиції від європейських клубів. Це правда. Тут італійці написали, що він прийняв рішення розірвати свої стосунки із Шахтарем. І начебто має він дуже хорошу пропозицію від Наполі. Давайте поговоримо на цю тему. Тема важлива. Важлива не стільки через долю Роберто Де Дзербі. Роберто Де Дзербі – хороший чоловік, хороший фахівець, не банальний, але, ну, це його доля. Нам важлива доля українського футболу. І зараз ми говоримо про долю Де Дзербі, проводячи червону ниточку на проекцію долі Донецького Шахтаря, клубу, який зараз от, був визнаний на загальних зборах власників клубів української прем'єр-ліги.
переможцем цього чемпіонату, чемпіонату, який вже завершився, який, на жаль, не був дограний через дебільних сусідів нашої країни. Так от, Шахтар буде грати, що найважливіше, так? Шахтар буде грати в наступному сезоні гарантовано в груповому турнірі Ліги Чемпіонів. Тому що УЄФА наших дебільних сусідів і їх футбольні клуби викинуло десь в район, ну, за кораблем, одним словом, їхнім. Шахтар буде представляти Україну у Лізі Чемпіонів. І в цьому аспекті колосальне питання, ким буде грати Шахтар в цій Лізі Чемпіонів, яким буде Шахтар у цій Лізі Чемпіонів. Звичайно, хто буде його головним тренером. Давайте от трішки поміркуємо на цю тему. Роберто Де Дзербі недавно дав інтерв'ю клубному сайту Шахтаря, де сказав, якщо чемпіонат буде, я хотів би залишитись у Шахтарі тут. Якщо станеться навпаки, чемпіонату не буде, я хотів би розпочати нормальне життя і працювати далі. Я цитую зараз. Наразі, сказав Де Дзербі, і це дуже важливо, наразі є одна велика проблема – це час. Тому що чемпіонати зараз закінчуються і незабаром починається новий сезон. Саме час – це те, що змушує мене найбільше турбуватися про те, щоб залишитися. Отака от історія. А тепер давайте спробуємо поставити себе на місце Роберто Де Дзербі. Людині 43 роки. 43 роки – це молодий тренерський вік. Це ще не розквіт тренерської зрілості, але вже десь біля цього. Ти вже зробив собі ім'я як тренер. Зробив собі ім'я в своїй рідній країні, чемпіонат якої входить до числа топ-5 світових чемпіонатів за рівнем, за силою, за статусом. Ти затребуваний на найвищому рівні. Поки що затребуваний, це дуже важливо. Тому що, ви знаєте, в футболі все дуже швидко змінюється. Як говорять, від суботи до суботи, так? В футболі може все змінитись, якщо говорити про поточний стан справ, так? От команди в чемпіонаті. Йдемо далі. Перед стартом в тебе є контракт із клубом, який зрозуміло, що в силу форс-мажорних обставин не виконується щонайменше повною мірою. Хоча Де Дзербі говорив, що гроші для нього не важливі, він готовий працювати рік безкоштовно у Шахтарі, і це те, що викликає повагу. Але це слова. Ось на цьому потрібно зробити акцент. Це слова. Вчинки важливіші. Так от, ти готовий працювати в клубі, але перед тобою Ліга Чемпіонів. Ти знаєш, що фактично всі ключові гравці, на яких ти опирався, яких ти вивчав, готував, заточував під своє бачення футболу, всі ключові гравці покинули твою команду. Тобі потрібно будувати цю команду з нуля, фактично. Тобі потрібно робити її боєздатною, конкурентоздатною з нуля. Часу на це немає. Важко собі уявити, що зараз зірки світового футболу мріють грати в Україні, в українському клубі, але найголовніше в Україні. Ви розумієте, що наша країна на перших шпальтах всіх видань світових, але, на жаль, з іншої причини. Йдемо далі. Розуміємо, так? Часу на побудову нової команди немає. Ресурси економічні на запрошення навіть не світових зірок футболу, ресурси економічні теж обмежені, тому що, наскільки я розумію зараз позицію Шахтаря, керівництва Шахтаря, ніхто не має наміру розкидатися грішми наліво і направо. І клуб, президент, власник клубу Рінат Ахметов, він зараз займається тим, що допомагає Україні встояти під тиском, ще раз повторюю, наших дебільних сусідів. Тому на те, що будуть купувати футболістів, от Діабі продадуть Мудрика за 20, куплять Діабі за 60. Ні, такого не буде. Це однозначно. І Де Дзербі це розуміє прекрасно, як ніхто. Розбігся твій штаб тренерський. Ти даєш інтерв'ю і говориш про те, що, в принципі, готовий залишитись, якщо буде чемпіонат, але от прямо зараз, ну, тобі ніхто не дає гарантії стосовно майбутнього чемпіонату. От прямо зараз, прямо на сьогоднішній день. Я підозрюю на завтрашній, я підозрюю навіть і на післязавтрашній. Ніхто жодних гарантій про перспективи чемпіонату України не дасть. А час, ще раз акцентую увагу на словах Де Дзербі, час минає, час іде. І час минає в тому числі для клубів, які запрошують Роберто Де Дзербі. Розумієте? Умовний Наполі
Наполі – фантастична адреса в італійському футболі. Наполі зараз на третьому місці після міланських клубів, після Мілана і Інтера. Наполі гарантував собі місце у Лізі чемпіонів. Наполі – топовий клуб твоєї рідної країни. Клуб, який буде грати в Лізі чемпіонів. Клуб, який запрошує тебе, тому що вірить, що з тобою він буде боротися за чемпіонський титул італійської серії А. Ще раз, одного із найбільш престижних світових чемпіонатів. Наполі – клуб із Італії, країни, в якої немає дебільного сусіда, і по Неаполю не летять ракети цього дебільного сусіда з неба. В тебе сім'я, в тебе родина, в тебе люди, які за тебе хвилюються, і які, звичайно, скажуть: «Роберто, прего, яка Україна? Яка Україна? Там небезпечно». І це теж важливий аргумент. Ще один важливий аргумент, мені здається, те, що Даріо Серна говорив, в Шахтарі дуже високої думки про людські якості Роберто Де Дзербі, про Де Дзербі як особистість, так? І Серна говорить, що будь-які рішення, які прийме Де Дзербі, клуб прийме з повагою, клуб буде поважати. До людських якостей Роберто Де Дзербі питань немає. І Серна переконана, що якщо чемпіонат продовжиться, якщо буде прийнято рішення з продовження чемпіонату, то Де Дзербі залишиться. Питання того цейтноту. Я думаю, що навряд чи Роберто Де Дзербі залишиться у Донецькому Шахтарі. Я думаю, що Шахтарю доведеться займатися пошуком нового головного тренера. На жаль, так. На мій погляд, так, це моє бачення. В цьому правда і цинізм сучасного життя. В цьому правда і цинізм ситуація, в яку ми потрапили. Ми потрапили не зі свого боку. Але в тому числі один нюанс, в якому винні і ми. І цей нюанс пов'язаний ось із чим. Буде наступний чемпіонат України чи ні? Якщо буде, то коли? В якому вигляді? І на цю тему, друзі, я хотів би поговорити. Для цього потрібно більше часу. Для цього потрібна компанія певною мірою. І для цього мені цікаво зрозуміти, чи є в вас інтерес до дискусії на цю тему. Чи є у вас інтерес до того, яким наші футбольні люди, і не тільки, бачать новий чемпіонат України. Я знаю, що тезово ви вже все прочитали. Ви вже прочитали варіанти. Чемпіонату не буде зовсім, бо війна. Чемпіонат буде на Західній Україні проведений. Чемпіонат буде проведений в Європі. Чи кожен із клубів сам собі десь там домовиться участь в якомусь із національних чемпіонатів Східної Європи. Це тезово. Але тут, звичайно, є дуже багато моментів, дуже багато нюансів і дуже багато підводних каменів. Якщо ви хочете, якщо вам цікаво про це почути, якщо вам цікаво про це подискутувати, напишіть, будь ласка, в коментарях і, звичайно, ж лайк поставте під цим відео. Це також Для нашого розуміння. Тому що про чемпіонат України і про його перспективу потрібно обов'язково говорити. І ми є частиною цієї от екосистеми під назвою «Український футбол». Ми вболівальники. Вболівальники. Я себе позиціоную виключно як вболівальник українського футболу. І дуже багато болючих тем, от болючих моментів, неприємних моментів, я розумію, війна, не хочеться там вносити якийсь безлад, і так всім нам хріново, давайте чесно. Але, я вам просто один приклад наведу. Приклад пов'язаний зараз із ситуацією в чемпіонаті, і ситуацією із виявленням остаточних місць турнірній таблиці в чемпіонаті Ю-19. Отож, Київський Динамо, якщо дивитися турнірну таблицю, Київське Динамо, Ю-19, зіграло 19 матчів, набрало 46 очок, і зараз Динамо Київ на першому місці турнірної таблиці чемпіонату Ю-19. На другому місці Шахтар. У Шахтаря 18 матчів і 43 очки. На третьому місці Рух. Рух Львів, молода команда, скромний клуб, який зірок з неба не хапає, особливо на тлі наших грандів. Ми ж звикли, що в нас що Прем'єр-ліга,
що Ю-21, що Ю-19 – це Заруба, Шахтар і Динамо. І от рух Львів. 16 матчів, 41 набране очко. А тепер увага. Якщо гіпотетично рух виграє 3 поєдинки, а він на 3 матчі менше за київський Динамо зіграв, 3 поєдинки, там були матчі, які не відбулись. Це був матч проти Колоса, проти Інгульця і проти СК Дніпро-1. Ось ці 3 поєдинки зараз надають дефіцит матчів руху. Так от, якщо рух гіпотетично ці 3 матчі виграє, він набирає плюс 9 очок, набирає 50 очок і стає переможцем турніру Ю-19 після 19 матчів. І питання полягає в чому? Питання полягає в тому, як виходити із ситуації. Рух написав відкритий лист, звернувся в прем'єр-лігу, мовляв, ми готові вирішувати це питання за спортивним принципом. Рух запропонував зіграти матчі проти Інгульця, Колоса і СК Дніпро-1 на території Польщі. Рух готовий забезпечити підготовку. І підготовку проживання цим клубам, готовий забезпечити всю організацію, пов'язану із проведенням матчів, точніше. Прем'єр-ліга розіслала футбольним клубам українським опитування, мовляв, як ви ставитесь до цієї історії. Є вже результати цього опитування. Переважна більшість цих клубів, всіх клубів наших, проголосувала за такий сценарій. Є навіть, ну, відкрито відповів Олександр Поворознюк. Я, чесно, був дуже здивований цією відповіддю. Він сказав, так, я готовий, ми зіграємо. В Поворознюка і власника руху Григорія Козловського. Ну, ви пам'ятаєте, по сезону дуже-дуже непрості стосунки, ще з першої ліги вони зародились. Колос відповів також, що готовий зіграти. Чесно кажучи, мене це здивувало. Здивувало приємно. Зараз вся ця історія повинна бути затверджена, ну, затверджена найвищими футбольними інстанціями українського футболу. Це класно, це плюс. Але знаєте, що в цій історії от мене особисто напружує? Знову ж таки, ми говоримо про тему підходу, ставлення до українського футболу, до змагань в українському футболі, структур, які повинні займатися організацією цих змагань. В даному випадку це прем'єр-ліга. Зараз от ми говоримо, Ю-19 – це прем'єр-ліга. Прем'єр-ліга, якої, в принципі, нас немає. У нас є Комітет із проведення змагань при Українській асоціації футболу. Ось так це виглядає, тому що нема у нас прем'єр-ліги на даний момент. Так от, просто зрозумійте всю парадоксальність ситуації. Парадоксальність ситуації полягає в тому, що ця ситуація виникла, що ця ситуація не була передбачена регламентними нормами до початку змагань. Нахрена зараз щось придумувати, якийсь велосипед, писати листи, їздити там, Бог зна де, щоб зіграти 3 матчі. Для чого це робити, якщо всі будь-які можливі ситуації повинні були прописані бути в регламенті? Я не маю на увазі ситуація, пов'язана із війною. Ні. В регламенті ти не пропишеш, буде війна, а в разі війни граємо 3 матчі в Польщі. Ні. Такого, звичайно, ніхто передбачити не міг. Але ми ж тільки пережили локдаун коронавірусний. Тільки що, 2 роки тому, ми не розуміли, в нас буде дограний чемпіонат чи не буде дограний чемпіонат. Вони, президенти, власники клубів, директори клубів, збирались, голосували, там щось робили, не знали, як виходити з тієї чи іншої ситуації. Хіба це не був сигнал, що ми живемо в такий період, де все дуже неоднозначно, де завтра може статися що завгодно? Чи не повинні ми були бути готовими до цієї історії? Ні, ну не повинні. Якщо ми в задниці, якщо ми не хочемо вилізти з задниці, якщо ми не хочемо бути на передових ролях в європейському футболі, то ми не повинні бути готовими до такої історії. Але все-таки, всі ж говорять, що ми ж такі, в нас така футбольна країна, ми такий, там у нас сильний чемпіонат, ми хочемо, щоб телебачення нам платило там по мільярдів євро за права на трансляції. Ми просто тупо не можемо передбачити в регламентних нормах усі ситуації, які можуть виникнути. Навіть більш того, друзі, придумувати нічого не потрібно. Придумали все за нас.
Нідерландах, в Бельгії були історії, коли чемпіонат стопився. По ходу вони придумали модель, як вийти з цієї ситуації командам, які зіграли там меншу кількість матчів, просто банально придумали такі поняття, як коефіцієнт, враховується він наступним чином. Кількість набраних очок ділиться на кількість зіграних матчів, визначається коефіцієнт, який потім множиться на кількість матчів, які команда не зіграла. Просто, щоб пояснити наочно, дивіться. У «Динамо» 19 матчів. Так? «Динамо» Київ зіграло найбільшу кількість матчів в чемпіонаті Ю-19. У «Шахтаря» 18 поєдинків. Тобто один матч в запасі є у «Шахтаря». 43 набрані очки у «Шахтаря», ділимо 43 на 18. Виходить показник 2,4. Один матч потрібно, один матч дефіциті у «Шахтаря», 2,4, множимо на 1, зрозуміло, виходить 2,4. Додаємо їх до кількості набраних очок «Шахтаря» – 43. 43 плюс цей от коефіцієнт – 2,4. Це коефіцієнт середня кількість набраних очок клубом у попередніх матчах. Ось це, ну так оцей коефіцієнт можна назвати. Тобто «Шахтар» 43 очки плюс 2,4, виходить 45,4. «Шахтар» на другому місці, «Динамо» 46 залишається. Беремо «Рух». У «Руха» 16 матчів. Три матчі дефіциту відносно київського «Динамо». І 41 очко. 41 очко ділимо на 16 матчів, виходить 2,56 коефіцієнт. Множимо на три матчі. Три матчі – це те, що відділяє «Динамо» від «Руха», те, що ставить їх в нерівні умови. Так? Тобто 2,56 множимо на 3, виходить 7,68. І додаємо 7,68 до 41-го. Виходить 48,6 очок. Рух за цим показником, ну так от виходить, він виходить на перше місце в турнірній таблиці. Розумієте? Ви розумієте мораль цієї історії? Мораль цієї історії полягає в наступному. Є виклики, до яких ми в нашому житті повинні бути готовими. Є те, що називається форс-мажорною ситуацією. Форс-мажорні ситуації бувають такої категорії, які можна передбачати і потрібно передбачати. Потрібно, особливо їх потрібно передбачати, коли ти хочеш, щоб той продукт, який ти робиш, розвивався. В даному випадку ми говоримо про український футбол. І в даному випадку я вважаю, що це якраз яскравий приклад ситуації, яку наша прем'єр-ліга повинна була передбачити, яку наша прем'єр-ліга повинна була врахувати вже давно, ще перед попереднім сезоном, щоб зараз не видумувати, як же бути, коли переривається чемпіонат заздалегідь, а як же бути, коли там нерівна кількість матчів у команд, як виходити з цієї ситуації. Кабінетний футбол, звичайно, нікому не подобається, але інколи без нього нікуди. І я вважаю, якщо це прописано в регламентних нормах до початку турніру, потім це знімає дуже багато запитань. Я розумію, що Ю-19 – це не той чемпіонат, який приковує вагу широкого вболівальницького загалу. Але в даній ситуації, прямо в сьогоднішній день, повірте, чемпіонат Ю-19, футболісти, які грають в чемпіонаті Ю-19, це майбутнє українського футболу. Тому що війна відкине все наше життя, відкине всю нашу економіку дуже-дуже далеко назад. А футбол є нічим іншим, як віддзеркаленням економічної ситуації в країні. Коли в країні все прекрасно економічно, багаті клуби, особливо в наших реаліях, ви знаєте, в наших реаліях власники клубів – це те, що вони називають sugar daddies, так? Тобто цукрові татусі. От в них є багато грошей, вони готові інвестувати в футбол. У них нема багато грошей по бізнесу, біда. Вони, все, футболу не буде. Коли економіка країни на найвищому рівні, коли в нас багато багатих людей, які люблять футбол, які інвестують в футбол, у нас з'являються футболісти, у нас з'являються легіонери, до них підтягуються наші молоді гравці, футбол розвивається, люди ходять на трибуни і кайфують від видовища. На даний момент всі отримали дуже серйозні економічні проблеми. І на даний момент усі футболісти, які готуються в академіях українських футбольних клубів, ці футболісти, які зараз в Ю-19, вони будуть майбутнім нашого футболу. Тому неймовірно неправильно, неймовірно низько, неймовірно цинічно відбирати у них можливість розвиватись, відбирати у них можливість прогресувати. Якщо футболісти «Динамо» і «Шахтаря» мають досвід виступів у Лізі чемпіонів, юнацькій лізі чемпіонів УЄФА. Ще раз повторюю, Рух став першим клубом, який
кинув рукавичку виклику цим клубом. Це клуб, який вже дає молодих футболістів у юніорській збірні. Якщо зараз штучно відбирати у цих пацанів молодих цей шанс, не в клубу рух, не в власника, не в менеджменту, ні, молодих пацанів, відібрати цей шанс зіграти у юнацькій лізі УЄФА, пацани заслужили. Пацани заслужили просто. Просто треба подивитися турнірну таблицю і зрозуміти. Якщо відібрати у них цей шанс, цю можливість, тоді нам нема про що говорити. Таке поняття, як український футбол, можна покласти в труну, закопати в сиру землю. Вибачте, що так. Я вважаю, що це цинічно. Так от, я сподіваюся, що все-таки правда візьме гору у цій ситуації. Я сподіваюся, що футбол переможе у цій ситуації. І я сподіваюся, що ті, хто заслужили, будуть там, де вони заслужили бути. Ну, ось таким вийшов наш перший прем'єрний пілотний випуск нового проєкту On Air в цей важкий військовий час. Я пропоную спілкуватися в такому режимі. Наразі, слава Богу, можливість є, а далі, може, як то кажуть, як Бог дасть. Друзі, якщо вам сподобалось, ставте лайки. Якщо не сподобалось, пишіть коментарі, що не так, що хотіли б побачити, почути ви, на які теми хотіли б поспілкуватися ви в подальшому. Ставте свої запитання, я спробую відбирати найцікавіші, найближчі, найактуальніші і давати відповідь по ходу наступного випуску. Я думаю, що такі от наші зустрічі будуть регулярними. Зараз просто хочу подякувати вам за увагу. Побажати вам щастя, здоров'я, миру. Зустрінемось.